був хорошим батьком та мав здібності до математики. У Хмельницькому провели в останню путь військового. До 1,4 мільярда гривень втратить бюджет Хмельницької громади за умов вилучення військового податку на доходи фізичних осіб. Як це вплине на інші громади Хмельниччини? Повернувся в сімейну медицину з передової. Історія військового лікаря з позивним «Йода». Сказав, як я подивлюся своїм внукам в очі, коли мене спитає діду, а ти де був, коли війна була? Я піду захищати, кажу, Україну, сім'ю від Кацапа. Такі слова говорив загиблий Роман Туркевич перед тим, як пішов воювати, згадує його рідний дядько Михайло Туркевич. Роман мав здібності до математики, закінчив Львівську політехніку. Він був, закінчив військову кафедру і мав певне уявлення про якесь про армію. Хоча піхота – це не був його фах, він скоріше, якби він пішов, скажімо так, ну, по професії. Працювати з комп'ютером, там зараз є такі війська. Він, мені кажете, багато більше користі приніс. Все була розумна людина. Роман Туркевич був командиром взводу. Дядько загиблого каже, побратими говорили про військового, що він був чуйним. Михайло Туркевич розповідає, племінник відповідально ставився до тренувань в навчальному центрі. Його взвод. Кидали камінці, стріляли один в одного, як діти, скажімо так. Але це було навчання. Це було, я тебе прикриваю, я вбитий, той туди йде, той туди. Це війна, це не шутки. Треба вчитися, треба цьому. Родом військовий із Хмельницького. Чоловікові був 41 рік. У нього залишилися дружина та двоє дітей, розповідає тітка Валентина Туркевич. Каже, Роман був хорошим батьком. Трохи відповідальний, люблячий. Нам де його не хватати. Із загиблим воїном прийшли попрощатися рідні, знайомі та однокласники. Роман навчався у 26-й школі, що в мікрорайоні Гречани, розповідає однокласник Геннадій Тимофійчук. Це було якраз кінець 90-х, це були трошки важкі такі часи. Він дуже талановитий хлопчик був в школі, і він завжди і математика, і він такий був відповідальний, завжди багато хто в нього списував. Він був і товариським, і, як то кажуть, трошки хуліганом, і трошечки, і водночас він був дуже гарно вчився. Він, знаєте, людина була різностороння, дуже гарна людина. Роман Туркевич навчався в одному із перших українських класів, розповідає однокласниця Леся Стебло. Чоловік був прекрасним сином своїх батьків та патріотом України. Загинув на Запорізькому напрямку, захищаючи рідну землю від російських окупантів. У нього є брат, і я пам'ятаю, коли в такі важкі часи, я знаю, що він разом з батьком, з братом, вони ходили на підзаробіток, заробляли гроші. Тобто він ніколи не цурався роботи, ніколи не цурався відповідальності, він ніколи не цурався свого роду. Він завжди гордився тим, що він українець. І я думаю, що це стало теж таким кроком до його рішення, коли він пішов захищати нашу країну. Поховали загиблого воїна на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Зміни до бюджетного кодексу, які Кабмін ухвалив 12 вересня, передбачають, податок, що йде з заробітних плат військовим, йтиме в повному обсязі у держбюджет до кінця 2024 року. При вилученні військового податку з місцевих громад до кінця року держава отримає майже 26 мільярдів гривень, в наступному році майже 94 мільярди. Гроші поділять навпіл та витратять на закупівлю техніки і обладнання, а також на нарощування обороноздатності України. Відтак, до цього 64% військового ПДФО отримували громади, на території яких розташовані військові частини, решта коштів розподілялась між державою та областями. До 1,4 мільярда гривень втратить бюджет Хмельницького при вилученні військового ПДФО, розповів Суспільному хмельницький міський голова Олександр Симчишин, що, за його словами, унеможливить допомогу військовим частинам. При цьому посадовець вважає, держава й зараз неефективна. Активно витрачає кошти на військових. Ми ремонтуємо військову техніку, ремонтуємо автомобільну техніку, бо Міноборони цього не робило. Ми купуємо мавіки, тому що Міноборони їх називало весільними.
Ми купуємо ПВ-дрони, тому що, знову ж таки, їх ніхто не купував. Антидрони і все решта, чого не робили Міноборони. З державного бюджету на відновлення військової частини після прильоту в травні дали 200 тисяч гривень. Ми 28 мільйонів. Ми не дамо їх наступного року, тому що у нас їх не буде. Чорноострівська селищна громада, що на Хмельниччині, втратить 15 мільйонів гривень, що становить 10% від бюджету, каже селищний голова Михайло Дзісь. Коли були 14 числа у нас незвичайна ситуація військового характеру, селищна рада на позачергову сесію виділа 6 мільйонів коштів своїх для покриття пошкоджень, які нанесли оці вибухові хвили. Кошти також, оці, щоб військова частина нам платила. Наразі вилучення військового ПДФО не є позитивним рішенням, говорить докторка економічних наук Раїса Квасницька. За її словами, у громад Хмельниччини, які від початку повномасштабної війни не раз переживали атаку ворога, у майбутньому може не стати коштів на відновлення інфраструктури та пропонує зміну системи розподілу коштів. Вони йдуть від того, де дислокується, де перекріплена військова частина. А це не є правильним. А було би дуже добре, і такі на сьогоднішній день є пропозиції інших економістів, дослідників, науковців і пересічних громадян, які цим цікавляться, що було би дуже добре, якщо б це було від того, де зареєстрований сам військовослужбовець. Слова Хмельницького міського голови про неефективне використання Міністерством оборони бюджетних коштів слушні, говорить докторка економічних наук. Немає такої великої прозорості в тому, на що використовуються кошти Міноборони. Ми знаємо скандальні справи, які стосуються закупівлі літніх курток, які, переїхавши декілька кордонів, стали зимовими. Зимових стали літніми. Проте й для громад Хмельниччини, каже Раїса Квасницька, неефективне використання коштів є притаманним, що й стало однією з причин вилучення військового ПДФО. Хмельниччина не є виключенням тим, що у нас бруківки вже поклали там, де, може, її не треба було класти. І, вибачте, різні, ну, на сьогоднішній день іде дискусія, така палка дискусія проти моста, який має будуватися до Олешина. Рішення про спрямування військового податку в держбюджет наразі підтримав бюджетний комітет Верховної Ради України. Далі його мають розглянути на пленарному засіданні парламенту. Діана Колесник, Наталія Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельниччина. Федір Кирильцев став членом добровільної пожежної охорони. Чоловік і раніше ліквідовував наслідки обстрілів Росії в громаді. Щоб допомагати людям. Насамперед допомога людям при тушінні пожарів, при обстрілах, при ліквідації наслідків якихось непередбачених. Така робота в нас має бути. Такий підрозділ створили в Меджибіській громаді, розповідає завідувач сектору з питань цивільного захисту Володимир Насопков. Сюди ввійшли 5 місцевих жителів, працівники комунального підприємства. У перспективі хочемо збільшити цю кількість з активних жителів кожного населеного пункту. Розроблена програма відповідна, тобто це і страхування цих працівників, і надання і паливно-мастильних матеріалів. Далі розглядаємо питання щодо їх заохочення. Пожежний автомобіль для охорони передали благодійники із Польщі, каже меджибіський селищний голова Олександр Ткач. Укомплектували його за гроші з бюджету громади. Взяли на це 121 тисячу гривень. Ми скомплектували наш пожежний автомобіль мотопомпою, пожежними рукавами, бензопилою, бензорізаком. Ми закупили ємкість для води на 500 літрів. Форму нам подарували при відкритті Державна служба з надзвичайних ситуацій. На Хмельниччині у 5 громадах створили 40 підрозділів добровільної пожежної охорони за останні 6 років. Під час надзвичайної ситуації вони працюють разом із місцевими рятувальниками. Про це розповів начальник відділу контролю за особливо важливими об'єктами управління ДСНС України у Хмельницькій області Роман Петель. Людина має бути повнолітня, має бути фізично здорова, проходить вона навчання в територіальному підрозділі ДСНС України у Хмельницькій області.
І, в принципі, створюється сама ця добровільна пожежна охорона за рішенням керівника органу місцевого самоврядування. Добровольці виїздять на місце події в разі потреби, говорить Роман Петель. Виїжджає пожежно-рятувальний підрозділ, державна пожежна частина, на допомогу виїжджає також місцева пожежна команда. Саме добровільна пожежна охорона, також добровольці залучаються вже на допомогу місцевим пожежним командам. Зарплатню за свою роботу добровольці пожежної охорони не отримують, каже Роман Петель. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Лікар із позивним Йода 2,5 роки був на війні. Це сукупно з 2014-го. Каже, надав допомогу щонайменше 700 пораненим. А, ні, тут барабанна перетинка пошкоджена і внутрішньо. Треба. Ми його зараз заберемо. Забирають, розповідає, по-різному. Залежно від місця і складності ситуації. БМП використовують для евакуації поранених прямо з поля бою, де постійно тривають обстріли. Був начальником медичної служби окремого 34-го батальйону. У липні цього року лікар Йода вчергове став Романом Замрієм. Бойову машину змінив на автомобіль сільської медицини, повернувся до основної роботи сімейним лікарем у Красилівській амбулаторії. Ми зараз їдемо в Красилові на виклик до пацієнтки старшого віку, бабушка. Вона має хронічні захворювання серця, легень, суглобів. Сама дійти до поліклініки не може і доставити її теж важко. А коли краще укольчики? Зранку чи зранку? Це і вже, чим швидше. Не переживайте, все буде добре. Молодими не обіцяємо вас зробити, але спиною допоможемо. Це повторні візити для корекції лікування 82-річної красилівчанки, пояснює лікар. Загалом, нагадує, виклики лікарів додому скасовано, але не заборонено. Такі візити на розсуд лікаря. Зараз краще. Зараз викликів стало менше. Вони тільки в тих випадках, коли пацієнт дійсно не може добратися до поліклініки сам. Роман пригадує, скількох мав пацієнтів до того, як пішов рятувати поранених з 24 лютого 2022 року. У мене було понад 1800 декларацій, тобто більше, ніж було потрібно. А коли повернувся, було 1600, тобто десь більше 200 людей перейшли до інших лікарів. Коли дізнаються, що він повернувся, передекларовуються назад, каже лікар. Намагаюся не обманювати пацієнтів і говорити все, як є. Не всім це подобається. Деякі люди хочуть чути, що все краще, ніж є, деякі, що все гірше. Ну, я є таким, і мене шукають такі люди, які люблять прямоту. Олеся – одна з таких. Були проблеми з шиєю. І в той же день відпустили, мені подобалось, і я вирішила прийти ще раз. Зарплата сімейного лікаря менша, ніж військового, каже Роман Замрій, але цілком достатня, щоб не спокушатись на додаткову вдячність від пацієнтів. І ми змінили цю систему охорони здоров'я настільки, що зараз лікарі можуть спокійно собі дозволити спокійно жити і не думати про цю вдячність, отримуючи нормальну гідну зарплату, якщо говорити про первинку. Роман сам виховує 3 дітей. Молодшого Себастіана намагається щоразу зустріти після уроків. Привіт! Що там? Там тобі позадавали щось? Бо вже коліно собі побивдусь. Старший син – 11-класник, донька вирушила на навчання до Польщі, розповідає Роман. Наприкінці літа, каже, встигли усі разом відпочити на Дністрі. А спрогнозувати власні перспективи не береться. Повернуся я чи не повернусь? Коли? Куди? Поки командир каже відпочивати. Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.